Ну, дивіться, всі, хто зараз перебувають в Києві, відчувають абсолютно такий великий корок і колапс на дорогах. Чому він виник? Тому що не працює громадський транспорт, але почали працювати підприємства, почали працювати різні державні установи, банки, все решта. Ну, людям потрібно якось пересуватися, вони всі взяли свій особистий транспорт і поїхали. Всі ті, які раніше їздили на метро, всі ті, які раніше використовували громадський транспорт, сьогодні їздять автівками. Тому, ну, не може не їхати транспорт, коли працює бізнес. Ну, це пов'язані абсолютно речі. Тому Кличко і звернувся до уряду, який приймав рішення про зупинку метро, про те, щоб метро було відкрите. З понеділка, з першого робочого дня тижня, щоб відкрили метро. Але питання в чому? Не просто дати дозвіл, треба, щоб вони дали дозвіл, і треба, щоб вони зразу перед тим, не 25 числа, а заздалегідь, надали перелік вимог, як при яких епідеміологічних якихось питаннях вони повинні працювати, які засоби захисту повинні бути, щоб це не були такі вимоги, які неможливо виконати, як вони, наприклад, виставили для ринків продуктових, щоб це повинні бути ті речі, які можуть працювати, щоб не було скупчень людей штучних. Це все треба продумати заздалегідь, і це повинно зробити саме Міністерство охорони здоров'я.